На вулиці дощ, та їм це не заважає. З парасольками в руках рівняни пікетують сесію Рівнеради. Одні – проти передачі будівлі колишньої жіночої консультації, що на вулиці Драгоманова, під приміщення суду, інші – проти очільника міста Володимира Хомка. Під сесійною залою теж багатолюдно. Студенти одного із вишів прийшли сказати своє слово стосовно будівництва на пагорбі Слави. Забудову рекреаційної зони молодь підтримує. Мовляв, все законно. Це має нормативне підґрунтя, зокрема стаття 140 Конституції України по будівництво на території міст з ініціативи місцевого самоврядування. Той факт, що забудовувати паркову зону не можна, молодь не бентежить. Кажуть, краще хай там буде будинок, аніж пустка. Тим паче у майбутньому родина Ігоря, зізнається хлопець, планує купити там квартиру. Відтак на сесію юнак прийшов відстоювати власні інтереси, а не тому, що йому заплатили. Мені не платили ні копійки, це моя власна ініціатива. Якби перспектива в майбутньому моїх родичів і батьків, які бажають придбати у цьому районі квартиру. Згодом питання забудови пагорбу Слави одним із перших розглянули і депутати Рівнеради. Олександр Лащук пропонує накласти мораторій на будівництво. Обговорення пропозиції затягується на годину. В сесійній залі суперечки та балаган. Свій варіант, як зупинити будівельне беззаконня, пропонує й Ігор Мічуда. Каже, місто має відмовити горе-забудовнику видати відповідну містобудівну документацію. Якщо ви не надасте, то мінімум 3 роки ця земельна ділянка буде протизаконною. І відповідно будь-які дії, вчинені будівельниками чи забудовником, будуть протизаконні. І на них має вже вплив тоді і прокуратура, і міліція, і все. Зрештою, депутати підтримують пропозицію Лащука. За 39 міських обранців. Наложили мораторій на те, щоб там будувати, видавати документи. Цей мораторій з юридичної точки зору нікчемний, але всі висловили свою позицію. В цій справі навести порядок може лише державний архітектурно-будівельний контроль, який є обласним. Єдина організація, яка відповідає за будівництво в нашій державі. Не менш скандальним стало і питання стосовно передачі будівлі колишньої жіночої консультації, що на вулиці Драгоманова, під приміщення суду. Олександр Лещук пропонує колегам звернутися до обласної ради з проханням, аби остання прийняла цей будинок на свій баланс. Голосування за пропозицію Лещука депутати провалюють. Це неабияк обурює присутніх на сесії громадських активістів. Один із громадських активістів вирішує вічнавіч з'ясувати стосунки з очільником міста. Свою позицію він відстоює мало не з кулаками. На прохання не заважати проводити сесійне засідання чоловік не зважає. Відтак Хомко шукає допомоги у правоохоронців. Будь ласка, заберіть, що ви не можете вивезти чоловіка? Ви звичайно 4 чоловіка. Шановні чоловічі, вийдіть, будь ласка, з зали, тому що люди прийшли з нормальними намірами, а ви всіх людей підставляєте, що зриваєте сесію. Зрештою, депутати повертаються до пропозиції Лащука. І знову палка полеміка. Міський голова каже, готовий передати будівлю на баланс області. Головне, аби вона погодилася її прийняти. В свою чергу, позицію влади краю з цього приводу висловлює і заступник очільника облради Степан Павлюк. Вони за художні центри, але не на Драгоманова. Ми шукали альтернативу даного приміщення, бо у нас таких коштів, щоб профінансувати дане приміщення, такі суми просто немає і не буде. У нас біля обласного краєзнавчого музею нашого є приміщення Толстого 20, 400 квадратних метрів, яке ми сьогодні готові виділити для цього картинної галереї. Проте громада наполягає на своєму. Володимир Хомко каже, якщо приміщення все ж таки відійде під художній центр, то він зробить все можливе, аби документи були укладені так, щоб ніяка приватна структура в музей не зайшла. Там же ж є люди з бабками, які хочуть зайти і поремонтувати на 1,2 мільйона. Ніхто не хоче. Будь ласка. Колеги, рухаємося далі. Якщо на ремонт хтось дасть благодійно там 10 гривень своїх, благодійно, то я вважаю, що це буде дуже добре для міста. На 100 тисяч. Одно, не перекручуйте, я сказав, благодійно нема питань. Зрештою, депутати приймають рішення звернутися до обласної ради за 33 міські обранці. Що ж стосується питання про надання дозволу проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування на вулиці Драгоманова, 9, то воно не знаходить підтримки. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин.